Про Сполучені Штати говоримо далі, а точніше про екс-президента Дональда Трампа. Як його напередодні арештували, так і відпустили. Провели певні дії прокурори і призначили наступне засідання суду аж на грудень. Ось такі от новини, їх обговоримо. З нами на зв'язку Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександр, мої вітання. Так, вітаю, добрий ранок вам. Жвавий вчора такий вечір в Америці був, і ми всі тут так спостерігали. Все, Трампа арештували, минає година, Трампа відпустили. Що це було? Це було нормальний судовий процес, це початок самого судового процесу, тому що до цього було слідство, збір доказів, потім оголошення рішення журі про висунення звинувачень. І відповідно вчора просто Трамп, відповідно до процесуального кодексу, він заслухав свої права, він заслухав свої обвинувачені акти, і до кожного акту він як обвинувачуваний мав сказати, визнає він себе винним чи ні. Він себе визнав невинним по всім 34 статтям, по яким звинувачується. І все. Тепер, відповідно, йому наразі не обрали запобіжного заходу. Ну, бо, на думку прокурора, Трамп достатньо публічна і достатньо відома особистість для того, щоб йому було дуже легко так втекти з-під слідства. І тому, насправді, вони не побачили необхідності вводити додаткові обмежувальні заходи. І тому так, зараз починається робота адвокатів проти прокурорів. І починається те, що ми постійно бачимо в американських серіалах про юридичну сферу. Якраз основні юридичні баталії. Але в чому тоді прецедент цього випадку? Ну, насправді, це вперше в американській історії, коли проти колишнього президента повноцінно, офіційно висуваються звинувачення в кримінальних правопорушеннях. Тобто, це перший раз, коли вся процедура стосовно президента застосована як щодо звичайного підозрюваного в кримінальних злочинах. Тобто так, до цього у нас були імпічменти, були підозри, що президенти вчиняли правопорушення. Були ситуації, коли на президентський пост балотувалися люди, які в той момент перебували за ґратами. Було багато чого. Але ніколи ще не було такого, щоб проти колишнього президента дійсно висували повноцінні звинувачення, його викликали до суду, він сидів на лаві підсудних. Я просто вчора намагався зрозуміти, в чому суть цих справ. Думаю, ну, напевно, за оті штурми капітоліїв. А ні. Чоловікові пред'явили обвинувачення за те, що він з панями добрий час проводив. Так, навіть не про саме проведення часу, як про гроші, підкупи, звідки ці гроші були. Роз'ясніть, будь ласка, в чому суть взагалі цієї всієї історії? Так, насправді там справа дуже цікава. Тобто медіа, як американська, так і закордонна медіа, репрезентують справу, що вона просто напряму пов'язана з порноактрисою, що він виплатив їй гроші, це було незаконно. Насправді в самому факті цьому нічого незаконно не було. Тобто є так звані договори про мовчання, hush documents. Відповідно, є гроші, які ти платиш людині відповідно до цього договору про мовчання. Тобто нічого понаднормового в цьому нема. Але було надзвичайно багато але. І ось тут ми підходимо до самого звинувачення. По суті, всі 34 звинувачення Трампа, 34 пункти звинувачення, точніше, стосуються одного і того ж – неправомірного бізнесового декларування. Тобто підробки бізнес-документів, підробки, відповідно, документів податкових і підробки документів про походження грошей. Тобто оцей прецедент виплати грошей за мовчання був Трампом і його передвиборчим штабом використаний для того, щоб а. відмити кошти, б. вийти з-під оподаткування, в. Здобути більше коштів для своєї передвиборчої кампанії, г. певним чином повпливати на виборців, відповідно показавши себе чистішим і правильнішим бізнесменом, ніж це реально було. Також це стосувалося заснування 15 фірм прокладок для декількох таких транзакцій. Це було також неправомірне застосування адвокатського посвідчення. Ну, це вже зі сторони Майкла Коєна. Тобто, те, що це називають справою Stormy Daniels, це дуже велика накрутка. Насправді там питання просто незаконне декларування коштів і неправомірні бізнес-практики. Спілкуватися з пресою Трамп не захотів, зібрав манатки після суду і полетів куди? Полетів до Флориди, в резиденцію свою. І там уже вийшов на трибуну і сказав, що всі погані, прокурори, демократи, справа політична, і пішло-поїхало. Якщо аналізувати цю промову Трампа, то що можете виокремити? По-перше, треба виокремити, що дійсно Трамп прорахувався. Трамп, вочевидь, очікував, що в Нью-Йорку буде набагато більше, вибачаюсь за такий колоквіалізм, набагато більше двіжухи.
Він реально очікував, що йому вийде повторити 6 січня, хоча б до якоїсь міри. Що йому вийде вивести на вулиці тисяч людей, які дійсно зможуть блокувати суд, які зможуть стати для нього ну протесною аудиторією, яких він зможе підняти, якщо не на таке саме повстання, то як мінімум на опір поліції, на спробу його звільнити. Але виявилося, що в нього просто немає аудиторії. І тому найперше, що варто виділити, це те, що він дійсно імпровізував. Навіть сама ця промова, яку він оголошував, вона показувала його імпровізацію. Тобто це було повтори його класичних тез про те, що він політичний, його переслідують по політичним мотивам, він політичний мученик, буквально таки. Свобода і права в цій державі, як він каже, вже не підтримуються, вже нема верховенства права, і так чи інакше його посадять, бо того хочуть демократи, і він нічого не вчиняв, він не винен, це все надумані звинувачення. Але насправді, ну, в цьому немає нічого нового. Тобто Трамп не зміг дати ні в цій промові, ні в тому, що відбувалося в Нью-Йорку, щось нове. Він не зміг виконати свій план, який в нього був стосовно цього засідання. Два питання ще в мене є. Перше питання – це щось зворохобилися російські пропагандисти на цю історію. Кажуть, що все, нема свободи слова, свободи там чого там ще може бути, незалежної юстиції, феміди в Сполучених Штатах. Ну, хто, кому як не в Росії судити про свободу. А чому вони так якось доволі тепло до Трампа в цьому випадку ставляться? Розумієте, ключовий аспект російської стратегії щодо Заходу – це так звана доктрина контрольованого хаосу. А росіянам на даному етапі важливо збільшення, підвищення градусу відносин на Заході. Будь-яка криза, будь-яка нестабільність на Заході – це те, що вигідно росіянам. Будь-що, що може відволікти Сполучені Штати або будь-яку іншу країну від геополітики, від допомоги Україні, від протистояння Росії або Китаю – це те, що росіянам вигідно, це те, що росіяни хочуть. І тому, насправді, Трамп їм вигідний просто як агент хаосу. Трамп їм вигідний як антисистемна людина, антисистемний політик, який готовий заради власних політичних цілей ставити під загрозу стабільність політичного процесу, соціально-економічну стабільність у своїй власній країні. І тому американці його підтримують так само, як підтримували в 2016 році, так само, як підтримували в 2020 році. Тобто для них Трамп виконує всю ту ж роль. Для них нічого не змінилося абсолютно. Україні треба припинити концентруватися на виборах в Сполучених Штатах. Це слова екс-глави Держдепу часів якраз Трампа Майка Помпео, і він був в Києві. Якось, якщо чесно, я ледь не упустив цей момент і цей візит. Він є важливим? Помпео може бути якимось конкурентом Трампа на цих праймеріс республіканців? Чи, в принципі, він відійшов зараз від політики? Насправді, ну зараз стає очевидно, що трампійська частина партії розуміє, що трампізм як ідеологія може вижити, як би це тавтологічно не звучало, трампізм може вижити лише без Трампа. Тобто Трамп уже є обвинуваченим у справі на рівні штату Нью-Йорк. Через декілька місяців ми будемо бачити справи і стосовно 6 січня, і стосовно державної зради вивезення топ-секретних документів з Білого Дому. Він буде федеральним злочинцем. Так чи інакше. Йому загрожують величезні терміни, або як мінімум загрожують багаторічні судові процеси. І тому трампістам треба хтось з його табору, але більш поміркований, більш досвідчений, з кращим стратегічним розумінням того, що відбувається. А це якраз Помпео. Це людина, яка ну, доволі жорстка в відношенні до Китаю і до Росії. Це людина, яка має і досвід в розвідці, і досвід в дипломатії. Це загалом людина, яка має майже немає, точніше, антирейтингу і має дуже хороший позитивний рейтинг. І тому візит Помпео до України може сприйматися в контексті його підготовки як кандидата від трампійської частини республіканської партії. До чого тут візит в Україну? Ну, річ в тому, що ми бачимо, що Україна стає найгострішою зовнішньополітичною тематикою для більшості республіканських кандидатів. Тобто для того ж Десантіса, для того ж Трампа вона вже такою стала. Хейлі починає все більше в цю тему в'їжджати і все більше по цьому коментувати. І тому для Помпео, як для колишнього топ-дипломата, дуже логічно було б мати якраз унікальне знання щодо України і потім цим користуватися в своїй політичній кампанії. Недаремно він був в Києві, недаремно зустрічався з президентом. Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка», Ради зовнішньої політики «Українська призма» з нами був на зв'язку.